Курган і Акурат 94 з альбомом «Зен Бонджу». Лютого. Ну, ми в Харкові були всі. Мені зателефонував мій знайомий, каже, ти чув вибухи? Я ще на той момент не чув нічого. Він живе біля заводу, я кажу, ну, можливо, в тебе там на заводі щось зривається. Він каже, ну, їх забагато вибухів. Кажу, не чув. А ну, почекай. Я кладу трубку, відкриваю телеграм і просто всюди пишуть, що хуйло почав війну проти України. І все, я думаю, ну, типа, почалось. Два місяці до цього ми постійно обговорювали, що буде війна, що ну, не дарма Росія от ета нагнала 200 тисяч людей на кордони, паніка. Все, я не знав, що робити, що буде далі, як діяти, нічого. Я просто сказав своїй дівчині, кажу, пішли в магазин купляти макарони, там спічки і ще щось. І все, ми пішли скуплятись. А я 24 лютого прокинувся вже від вибухів. Тому що я живу в Харкові на Салтівці, і я прокинувся, чув ці звуки. Я спочатку подумав, що це салюти, і таки думаю, що за дебіл в такий час, коли всі новини про війну, пускає салюти 4 ранку. І прокинувся, а у мене з вікна якраз видно АТБ та заправку, і я дивлюсь, там і там черга, чую ці звуки вибухів, беру телефон в руки і бачу те, що почалась повномасштабна війна. Все, потім, як і всі, я тиждень був в Харкові, бігав в підвал, з підвала в квартиру, з квартири в підвал. Коли я з дівчиною виїхав з квартири, поїхали в область харківську. Через 3 години мені знайомий скинув відео і говорить, що в тебе там на районі. І я дивлюсь відео, і прямо от мій будинок, і поруч горять гаражі. І в будинку, в під'їзді немає вікон. Поїхав, виходить, вовремя. Я, коротше, в театрі більше всіх панікував про війну, і всі казали, ти дістав вже у нас всіх. І у нас був виступ у Києві, і я 21 лютого вже зібрав тривожний чемоданчик, ноут взяв, гроші, там якісь документи всі, поїхав до Києва. А 23-го я сидів у Києві і подумав, що щось я мало забрав речей і залишив кросівки свої улюблені, там поїду в Харків. Їхав в Харків, щось так зустрів ще знайому в поїзді, вона казала, так, переживай, буде війна, я такий, та не переживай, нічого не буде. Приїхав і, коротше, так вийшло, що я прокинувся о 9 ранку і у мене стільки пропущених і стільки повідомлень у чаті, що і всіх бісило, що я більше всіх говорив, але я не прокинувся. І я такий, ну, типу, проспав паніку, що робити, і поїхав теж у область, у село, але там було постійно чутно вибухи, а потім поїхав там до Полтави, до Вінниці, і там на десь на 22-й день війни був у Дніпрі вже, і досі там. Десь на другий тиждень війни ми вже, ну, побачили, що є збори вже, що люди почали активно допомагати, і ми зрозуміли, що в нас є аудиторія, вони нам довіряють. Тоді ми ще не знали, наскільки вони нам довіряють. Ми запустили збір, у нас був знайомий, який їздив з фурою у Львів, вантажив гуманітаркою і привозив в Харківську область, тому що з перших днів повномасштабної війни в Харківській області так собі справи були, товар не весь доїжджав туди, в магазинах не вистачало продуктів, в аптеках не вистачало ліків, у людей була паніка. Сім'ї, у яких маленькі діти, взагалі залишились навіть без підгузників. Тому цей хлопець нам знайомий сказав, що я їду за гуманітаркою, мені потрібно стільки-то грошей, щоб заправити фуру. І ми запустили наш перший збір, на якому ми зібрали більше 100 тисяч гривень. Ми були в шоці від цієї суми. Після цього ми зрозуміли, що ми можемо допомагати. Ми почали збирати на тепловізори. І у нас це теж вийшло. Ми купили там 3 тепловізори, ми купили термобілизну. Ми зараз займаємося от чим. Збираємо аптечки для наших захисників. Заказали з Польщі отакі набори. Люди нам надонатили гроші дуже багато. І ми заказали 60 аптечок. А це на секундочку примерно на 140 тисяч гривень. Ми вирішили виїхати в Дніпропетровську область, щоб було ближче додому. І ми приїхали, у нас було де жити, у нас був офіс. І ми почали вже
набагато більші обсяги нашої волонтерської діяльності, тому що ми почали закупляти одяг, взуття, тепловізори. Коротше, дуже багато всього ми почали купувати, і в нас це виходило. І чим більше ми показували в соціальних мережах, що ми придбали, і на яку суму, тим більше люди нам знову скидували кошти. І так воно дійшло вже до того, що ми купували старлінки, автомобілі, дрони, там, які коштують по більше 100 тисяч гривень. На 600 тисяч гривень ми купили 20 якісних рацій Motorola і вже передали хлопцям, які на півдні України, на нулі. Всім привіт! Перед вами настоящі дегани, і ми їдемо в тур з деганськими історіями у ваші міста. Тому читайте, що тут написано, там посилання на квитки, дати, в яких містах. В якийсь момент ми такі всі подумали, що час не тільки просити гроші у людей, а й самому щось дати нашим захисникам. Тому ми вирішили робити отакі от вечори з історіями з власного життя, збирати гроші, і 30% з всього прибутку ми віддаємо ЗСУ. З першої частини туру ми купили автівку і закрили великий збір на снайперську гвинтівку. Я думаю, що це дуже класно, тому що за 6 концертів ми фізичну роботу ніяку не робили, і ми зібрали на цілий бус для наших захисників. Чогось всіх хлопців з самого дитинства тягне на проблеми. Це я, Коля. Та я в сфері логістики працюю, пасажирські перевозки. Так, вошедший, що там з проїздом? Це мій брат Васька. Ми близнюки. Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу? Ні. Нам коли сказали, що от наш фільм беруть на Венеційський кінофестиваль, ми вирішили, типу, ну окей, типу, ми не будемо їхати, тому що це і затратно, там за свої кошти майже все. Тому ми вирішили, що типу, ми не хочемо їхати, але потім з продюсерами розмовляли, з режисером, ну, з Антоніо. Вони сказали, що потрібно поїхати, там буде дуже багато інтерв'ю. І головний меседж, який ми можемо дати, коли поїдемо, це розповісти Європі про війну. Нам питають, як вам знімалось кіно? Ми кажемо, ну, знімалось легко, круто, але фігово, бо в нас війна йде, типу. Ми не можемо зараз думати про щось інше. І ми все викручували, щоб говорити більше про те, що ми живемо біля терористів. По-перше, це фільм на суржику. Це фільм, який знятий за державні кошти на суржику. У нас не така велика аудиторія, нас не так багато людей знають. Тому я думаю, що, можливо, буде цікаво, тому що суржик, він в Україні є, він нікуди не дінеться. Там Антоніо як це аргументував, він сказав, що суржик існує, і ми не можемо закривати на це очі. І що, наприклад, у нас в Україні зазвичай прийнято на суржику показувати щось смішне. А він каже, а якщо ми покажемо на суржику звичайне життя людей, проблеми їхні, там серйозні проблеми там, з батьками, що це можуть бути звичайні люди, просто вони так розмовляють. Ось так от. Життя в маленьке місто в Полтавській області. Кажуть, родителі відповідальні за своїх дітей. А повинні ли ми, діти, нести відповідальність за своїх родителів? Всім українцям хочеться сказати, щоб вони не забували, що війна не закінчилась і що потрібно допомагати нашим військовим, тому що вони потребують цієї допомоги. Ми вже українці всі показали, що таке єдність, що ми можемо об'єднатися так, що ніхто не від, ну, на це не очікував, і боротися усією країною. Тому що якщо ми єдині, якщо ми всі працюємо на перемогу, то ось ті люди, які живуть у, блядь, Оркостані, у тому, які всім похір одне на одного, які переживають тільки за себе, ну, вони тупо, вони програють. Коли ти бачиш донат, люди скидують там 5 гривень, ти розумієш, що він може скинути всього 5 гривень. І він скидує ці гроші. Він скидує просто, щоб допомогти своїй країні. І є люди, які скидують 10 тисяч, 20 тисяч, що люди люблять свою країну, і це нереально круто.